захоплення під Києвом викрали немовля. Люди підняли на ноги небайдужих і поліцію уже є затримані. Хто кому слуга? Перший гучний скандал у «Слузі народу». Деяких депутатів підозрюють у корупції, тепер їм світить детектор брехні. То дихати чи не дихати? Вікна вирушили одразу двома рейдами. Заміряти показники повітря і пояснювати, чому палити листя – зло. Перші підсумки середи від вікон. Вітаю вас. Буквально кілька годин тому мережу струсанула новина. У Коцюбинському під Києвом викрали дитину. Чотиримісячне немовля кинулися шукати небайдужі активісти та поліція. Наш кореспондент Артем Сорокін знає всі подробиці. Він наживо з Коцюбинського. Артема, вітаю. То насамперед, що з дитиною? Студія, вітаю. Я одразу прошу показати відео останньої години. Автівку, на якій зникла злочинниця з дитиною, затримали правоохоронці біля столичної Шулявки. Це нібито таксі. У салоні був водій з жінкою, що представилася звичайною пасажиркою. Дитини з нею не було. Свою причетність до злочину затримані відкидають. Мовляв, це вже інша пасажирка, а попередню з дитиною водій висадив. Нині триває їхній допит. Тепер про все по черзі. Ми зараз у Коцюбинському на місці події, яка сталася тут у півдні. За попередню інформацію, одна з містянок, мама з 4-місячною дитиною, напередодні познайомилася з волонтеркою, що нібито хотіла допомогти їхній малозабезпеченій родині. Вони разом йшли додому, мамі знадобилося зайти на пошту, і вона залишила дитину на кілька хвилин на вулиці із нібито волонтеркою. Вона спочатку прийшла до нас на відділення, хотіла отримати посилку. Знов пішла, через хвилин 10, хвилин 15, мабуть, повернулася і спитала з приводу камери. Я кажу, що в нас камери немає, що трапилось. Вона каже, мене вкрали дитину. Ну, це буквально, я не знаю, пару хвилин було. Вона вибігла, ми вийшли на вулицю, думали, що ми не зрозуміли. Людина істерика була. Вона тут і присідала, і опускалась на пол, тобто вибігла потім на вулицю. Ми поспілкувалися з мамою вкраденої дитини телефоном. Коментувати будь-що жінка відмовилася. Каже, вона вдома у шоковому стані. Камери спостереження зафіксували, що псевдоволонтерка з дитиною на руках сіла в авто, яке чекало на неї, та поїхала у невідомому напрямку. У столиці правоохоронці одразу ж оголосили план перехоплення. А буквально годину тому його зняли, коли віднайшли це авто. І ось новина буквально останніх хвилин. Уже знайшли і зникли маля. Подробиць правоохоронці поки що не розголошують, обіцяють усе розповісти на брифінгу о 18-й годині. Студія. Дякую. Артем Сорокін про викрадення немовляти, план перехоплення та знайдення дитини. Двоє загиблих і одна поранена. У центрі Києва рвонула граната. Сталося це напередодні пізно ввечері. Двоє чоловіків після чаркування сиділи на сходах офісу на вулиці Пушкінській. Про щось сперечались. В руках одного з них була граната, яка зрештою і здетонувала. Вибуховою хвилею зачепила 28-річну жінку, яка проходила поряд. Її ушпиталили із незначними травмами. На місце прибули відразу три екіпажі патрульної поліції. Побачили на сходах два чоловіка без свідомості. Почали надавати медичну допомогу до приїзду швидкої. На жаль, один чоловік помер при нас. Інша людина, який виявився охоронцем офісного центру, померла після приїзду швидкої допомоги. Другий загиблий, який і тримав боєприпас, 53-річний атовець Віктор Дегтярьов із позивним «Сенсей», колишній морський піхотинець, тренер із китайського рукопашного бою. Пройшов революцію гідності, на початку війни сформував групу спецпризначення «Купол», яка у складі батальйону «Донбас» долучилася до АТО і брала участь у боях за Іловайськ. Там він був поранений. Після повернення Дегтярьов став радником міністра оборони, а заснований ним благодійний фонд «Купол» допомагав ветеранам. Було проведено огляд міста події, огляд цього офісного приміщення, де є залишка, скажімо так, алкогольних напоїв. Також у одного загиблого при обшуці по місту мешкання було виявлено і вилучено ще один запал від бойової гранати. Основною версією трагедії у поліції уже назвали необережне поводження зі зброєю, хоча кримінальне провадження відкрите за статтею «Умисне вбивство».
Перший публічний і гучний скандал у «Слузі народу». Кількох депутатів підозрюють у хабарництві. Мовляв, за 30 тисяч доларів «Слуги народу» поховали законопроєкт, який мав би прибрати так звані прокладки – фірми, через які приховано стягують гроші з кожного українця, що хоче продати майно. Що це за схема? Хто і скільки заробляє на українцях? Розбиралася Олена Лунькова. Ви можете про це і не здогадуватися, але за цією схемою можуть зробити і на вашій родині, на кожному, хто купує або продає майно в Україні. Ось як це працює. Уявімо, ви продаєте квартиру, замовляєте звіт в оцінювача, той завантажує його в єдину базу. Спеціальний модуль в автоматичному режимі перевіряє, чи не занижена ціна, і лише по тому приймає звіт оцінювача. Іначе все прозоро, ось тільки за пересилання цих даних посередник брав від 1500 до 2000 гривень. Такий собі прихований додатковий податок ні за що. Адже відправити звіт напряму фонду держмайна неможливо. Лише уявіть масштаби заробітку в межах держави. Я прошу повернутися на робочі місця. Народилася схема ще 18-го року. Під час ухвалення бюджету Рада проголосувала поправку, яка і дозволила створити цю прокладку. Голосуємо. 234 рішення прийнято. Тоді ж журналісти «Наші гроші» з'ясували, що всі ці посередники, а їх лише 4 фірми, ймовірно, мають одного бенефіціара і пов'язані з депутатом Антоном Яценком. Ще тільки з'явилися перші посередники, а мова знову зайшла за Яценка. Адже щонайменше один з них виявився напряму пов'язаним із близькою нардепу людиною. Антон Яценка в минулому скликанні депутат групи «Відродження». Вже до нового скликання пройшов по мажоритарці. Усі звинувачення спростовує, каже, це заздрість опонентів. Це очередний міф, який розповсюджують мої опоненти і просто брудні журналісти, які намагаються мене дискредитувати. Оскільки я так розумію, що не можуть мені пробачити, що я зайняв перше місце як мажоритарник по Україні. Тож до чого тут «Слуги народу»? Після зміни влади група депутатів від «Слуги народу» внесла новий законопроєкт, який мав би прибрати корупційну поправку. Але на засіданні податкового комітету 11 з депутатів вирішили не голосувати навіть за винесення його до зали парламенту. І тут почалося. Екс-журналіст і нардеп Сергій Лещенко у своєму телеграм-каналі першим написав: «У партії скандал». Руководство фракции «Слуга народа» подозревает, что если не все, то некоторые из 11 депутатов прикурили по 30 тысяч долларов за отказ уничтожать этот схематоз. Банковая потребовала провести детектор лжи среди 11 депутатов. Одним з підозрюваних Лещенко назвав нардепа Дубінського. У той же день Дубінський все заперечив і забажав вибачень. Хотел выяснить, кто-то из руководства фракции уже достал язык из жопы по поводу детектора лжи или еще спят. Та нині відреагував вже сам президент. Вважаю, що всі члени комітету з питань фінансів, податкової та митної політики повинні пройти перевірку на детекторі брехні. Якщо цією перевіркою буде встановлена хоча б найменша вирогідність того, що хтось із депутатів брав гроші за голосування на комітеті, цими депутатами мають зайнятися антикорупційні органи. Будь-які змови зі «Слугами народу» відкидає і Яценко. Каже, навпаки, сам хоче подати до суду на Дубінського. Ну, ми в залі, здрасте, здрасте. До речі, думаю на нього в суд подати, тому що він, от я дивився вчора пост, мені скинули піар-служба, прес-служба, то я не розумію, хай він пояснить, я в залі запитаю, яким чином він пов'язує зі мною майданчики. У вас є його номер в телефоні, кажеться? Ми любовники, напишіть так, да, з ним. Ну, звичайно, ні. Ви пропонували хабар депутатам від партії «Слуга народу»? Ні. Ви готові на це саме запитання відповісти на детекторі брехні? Я готовий, але я дуже вірю в те, що наші колеги від «Слуги», їм же ж пряме доручення їх керівництва пройти детектор, то я дуже вірю в те, що ми незабаром побачимо, що всі дуже чесні. Першим на перевірку поліграфом вже пішов депутат Олександр Качура. Хоча його і не просили, він не входить до податкового комітету. Проте подав альтернативний закон, в якому так звані електронні майданчики лишаються. Я це зробив в прямому ефірі. У мене це все транслювалося на моїй сторінці. Все в режимі реального часу. Люди могли задати запитання, які їх турбують. Тобто я ці питання деякі включив. Ну, окрім того, що чи входити ви до ложі масонів. Я ще схожу сьогодні, здам аналізи в медлабораторії, щоб не казали, що я наркоман. Аби серйозні звинувачення не перетворилися на детектор-шоу, за фактом можливого корупційного злочину, САП вже зареєструвала кримінальне провадження.
Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади. Досудове розслідування доручено детективам НАБУ. Олена Лунькова, Яніна Брензей, програма «Вікна», СТБ. То брали хабара чи ні? Слуги народу вирішили розкрити всі карти і таки пройти перевірку на детекторі брехні. Журналістам про все щойно розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Його чув наш Борис Сечалко, від нього подробиці наживо. Борисе, вітаю. То як має відбутися ця детекторна перевірка? Добрий вечір, Тані. Хоч перевірка на детекторі обіцяна на вечір, але естафету «Хто чесніший» розпочали ще вчора. Ось це Олександр Качура. Він не є членом комітету податкової політики, який вплутався в неприємний скандал, але він депутат від «Слуги народу» і автор альтернативного законопроекту. Ви обманули людей, які вам довіряють? Ні. Получали ли ви гроші, або яку-либо вигоду від Антона Яценка, або його окруження? Ні. На цьому відео не видно, щоправда, як саме детектор реагує на відповіді депутата. Опитування триває хвилин зо 30. Сам же Яценко переконує, хабара не брав, і саме це покаже поліграф. Я на це питання сьогодні відповів на детекторі брехні. Вже? І сказав, ні. У мене є відповідне вже заключення, через пару годин буде, який вказав, що я ніяких корупційних схемах відношення не мав. Аби зрозуміти, як має відбуватися поліграф опитування, ми вже звернулися до Асоціації поліграфологів. Ті кажуть, щоб це не було профанацією, потрібно засвоїти кілька важливих правил. Ну, по-перше, потрібен час на підготовку до опитування, щонайменше це кілька діб. Поліграфолог повинен зрозуміти всі нюанси справи і детально продумати питання. По-друге, потрібен час для опитування. Це щонайменше година-півтори. Ну і по-третє, будь-яке поліграф опитування – це не шоу, і воно повинно відбуватися без зайвих глядачів і, власне, без телекамер. Завдання поліграфолога, ми знову повертаємося до початку, дістатися до ядра особистості. Кожен із нас носить маски, так? Маски керівника, епатажної особи. Поліграф не проводиться на стадіоні, не проводиться під софітами. Чому? Тому що будь-яка зайва людина, якщо не фізично, то психологічно все одно впливає на обстежуваного і на того ж самого поліграфолога. Ну і як же, власне, відбуватиметься поліграф опитування «Слуг народу»? Сьогодні всіх журналістів о 20:00 запрошують на цю процедуру. Проходитимуть поліграф лише двоє «Слуг народу» – це Дубинський і пан Арахамія. Лідер фракції вже надвечір пояснив, що сьогоднішній поліграф – це демонстративна історія, хоча сам він був проти такого шоу. Сьогодні ми просто йдемо з Дубінським, бо Дубінський поперед батьків пекло поліз. Я кажу, ну давай тоді я з тобою, тому що я лідер фракції. А там 4 чи 5 питань, чи отримували там винагороду, чи отримували матеріальні, нематеріальні, чи вам хтось якось чином вас спонукав до голосування. Згодом, каже Арахамія, серед їхніх депутатів проведуть закрите поліграф опитування. Його він назвав майже інтимною справою, і на результати саме цього поліграф опитування і будуть орієнтуватися у їхній фракції. До другого, який є один для всіх. Тобто, ну я вважаю, що ми повинні перепройти, тому що буде потім ще якісь інсинуації. Ми всі перевірилися. Якщо хтось покаже якісь ризики, от тоді це буде інша історія. Виключить з фракції чи? Ну, виключить з фракції, я думаю, що це найлегше, що є. На підготовку такого опитування потрібен час, це щонайменше тиждень-два, сказав Арахамія. Що ж покаже сьогоднішнє опитування, ми вам покажемо вже у наступних випусках «Вікон». Наразі у мене все. Студія. Так, дякую, Борисе. Покажемо о 23-й у «Вікнах» перевірку депутатів із фракції «Слуга народу» на поліграфі. Йдемо на схід. Загострення на передовій. Там загинув один наш захисник. І ще троє воїнів зазнали поранень. Минулої доби бойовики здійснили 24 обстріли. Гатили із заборонених Мінськом мінометів, протитанкових ракет і гранатометів, стріляли й ворожі снайпери. У штабі ООС знову зафіксували
терористи, імітуючи готовність відвести озброєння, вкотре зривають розведення. Так, зі стрілецької зброї противник бив по ділянці «Золоте-4». Майже 70 мін великого калібру бойовики випустили по населених пунктах Новолуганське, Зайцеве, Павлопіль та Водяне. Сьогодні ж по захисниках Водяного терористи гатили із артилерії 122-го калібру. Міжнародні спостерігачі звітують про грубі порушення відведення. Безпілотники місії ОБСЄ зафіксували на стороні окупантів аж 20 реактивних систем залпового вогню «Град» і кілька гаубиць. У штабі ООС кажуть, це свідчить про бажання загострювати конфлікт. Припинення кровопролиття і мир на Сході – безумовний пріоритет. На цьому Володимир Зеленський наголосив в розмові із Штайнмайєром. Президент України та Німеччини зустрілися аж у Японії, де український очільник уже третій день із робочим візитом. Зеленський подякував колезі за підтримку, сказав, що сподівається на швидку зустріч у нормандському форматі, адже Україна свою частину зобов'язань із відновлення роботи нормандської четвірки виконала. Новий звив скандалу довкола американського президента Трампу притул наблизився до імпічменту. Конгрес заслухав доповідь колишнього посла в Україні Вільяма Тейлора. І той розповів, Білий Дім все-таки спонукав президента України поновити розслідування проти компанії «Бурісма», в керівництві якої був син основного трампового опонента на майбутніх виборах Джо Байдена. Конгресмени слухали Тейлора у закритому режимі. І ось що вони переповіли журналістам після слухань. Намагання Дональда Трампа поставити себе вище за інтереси народу Америки, поставити себе вище за усіх американців, призвели до того, що цей період нашої історії називатимуть часом зла та злих діянь. Зі слів конгресменів, Тейлор заявив, що спецпредставник з питань України Волкер та посол США в ЄС Сондланд умовляли оточення Зеленського розпочати розслідування і оголосити про це публічно. Тейлор підтвердив, що для тиску Білий Дім використовував військову допомогу. Влітку її заморозили, схиляючи Зеленського до поступок. Свідчення колишнього посла конгресмени визнали беззаперечними. Вони можуть стати причиною для висунення Трампові звинувачень. Зловживання владою заради власних політичних інтересів, поставлених вище за національну безпеку, зрада присяги, зрада захисту незалежності наших виборів. Усе це негідне президента США. Сам президент Трамп назвав розслідування у Конгресі спробою лінчування та пообіцяв, що його однопартійці-республіканці згуртуються і не дадуть супротивникам оголосити імпічмент. Республіканська партія в Конгресі справді захищає Трампа. Її представники до Водять, відставка глави держави напередодні президентських виборів є безглуздям. Вибори ж відбудуться вже за рік. Мова агресії є неприпустимою в Конгресі. Зрозуміло, що демократи роблять усе, щоб перешкоджати роботі владних органів. Але це несправедливо. Переплутала газовий балончик із парфумом. У Львові щонайменше 12 студентів профтехучилища отруїлися перцевим газом, який одна з дівчат розбризкала у кімнаті гуртожитку. Пригода сталася у ніч проти середи. Постраждалих зі скаргами на нудоту та перхоту у горлі доправили до лікарні. Чотирьох найтяжчих до ранку тримали в реанімації. Стан дітей після огляду був розцінений від середньоважкого до відносно задовільного. З 12 дітей 8 підлітків, у яких діагностовані ознаки гострого отруєння середнього ступеня, були госпіталізовані. Сама третьокурсниця, яка випадково розбризкала отруту, не постраждала. Розповіла, перцевий балон знайшла в сумці іншого студента. Хлопець позичив у неї зарядний пристрій для телефону і довго не віддавав. Дівчина взялася шукати зарядку в його сумці та побачила яскравий аерозоль. Я взяла сумку, відкрила, побачила, ну це, я не знала, навіть не прочитала, не встигла прочитати. А вікна були відкриті, і я б чихнула просто в вікно. Якби знала, я б такого ніколи не зробила. Учня я розпитала про те, чому в нього знаходився цей газовий балончик. Він розповів, що це для самозахисту. На жаль, діти є недосвідчені і не завжди вони контролюють свої дії.
У гуртожитку нині працюють слідчі, встановлюють усі обставини події. Приміщення вже провітрили, тож після занять студенти можуть повертатися до своїх кімнат. То панікувати чи не панікувати? У Києві вже котрий день стоїть чи то туман, чи то смог. Громадські екоактивісти б'ють на сполох. Представники влади заспокоюють і врешті кияни не розуміють, що відбувається та що робити. Наша знімальна група сьогодні вирушила разом із сертифікованою пересувною лабораторією на заміри повітря. Що з того вийшло? Наталка Сачалко. Доброе утро, Київ. А вот там вот вообще-то есть еще железная дорога и многоэтажки. Так, чи то туманно, чи то димно розпочинається ранок кожного киянина останніми днями. А так останніми днями розпочинається ранок пані Лідії. Вона – інженерка сертифікованого державою лабораторного центру вимірювання забруднень у повітрі. Ми проводимо відбір повітря на содержання угарного газу з допомогою наших газоаналізаторів, сернистого ангідрида і діоксида азоту. Перше місце заміряння – поблизу самої лабораторії. Спальний район, хрущовки, далекові траси і поруч із лісом. Превищення вредних веществ не зафіксовано. На рейди з вимірювання газів у повітрі пані Лідія з апаратами виходить із початку тижня, відколи мережа вибухнула обговоренням перевищених показників шкідливого забруднення, що їх фіксували екоботи. А ви бачили, от як НАСА супутник показує цю червону пляму зараз над Україною? Да, да, да. З чим ви це пов'язуєте? Ну, смотря які прибори це фіксують, повірені ли вони, откалібровані. У нас как бы своя измерительная техника, у них своя. Яких років ці апарати? Ці апарати 2010 року, то це нові апарати, вони повірені. Після спокійних спальних нивок пані Лідія їде з лабораторними апаратами на завантажену транспортом оболонь. Угарний газ в нормі, показує 2,19-1,8. А максимум який? Не норма. 5 ПДК, но есть превышение по диоксиду серы. Скільки? Серы 0,8-0,9, это где-то в 1,8 раз превышение идет. Так ми знаходимося возле дороги, я думаю, скоріше всього, це влияння транспорту. На жвавій розв'язці апаратами починають цікавитися перехожі. А що ви заміряєте, якщо не секрет? Чому такий воздух грязний? Машини? Із-за чого? Що за вираз? Точки, да, машини, транспортний поток, проспект Оболонський. Зараз палять листя, так, видите, стерню, торф'яники горять. Пані Лідія пояснює, а допитливі кияни уважно розглядають газоміри сертифікованої Києвом лабораторії. Ну, я так розумію, що у вас такі прибори вже старенькі дуже, так? Ні, 2010 року. Після повітряної ревізії оболоні експертка рушає на лівий берег столиці інспектувати Харківський масив, де стоїть найбільший екобіль місцевих – сміттєспалювальний завод. На даний момент превищення не зафіксовано. Які показники? Угарний газ 0,6 при нормі 5, діоксид сіри на грані ПДК 0,4-0,5 норма. Окрім пані Лідії, заспокоювати киян сьогодні зібралися разом представники різних київських служб. Технологічних аварій на об'єктах ПНО з вибросом в воздух отравляючих веществ у нас в місті не відбувається. Та ситуація, яка сложилась з воздухом в місті, це все продукти нашої життєдіяльності і плюс ще погодні умови. Найбільшими забруднювачами посадовці називають дизельний транспорт і ТЕЦ. Смог пояснюють несприятливими погодними умовами. А заміри екоботів, через які зчинилася паніка, називають аматорськими. Ці всі датчики, які вони розставляють, вони побутового рівня, вони не професійні, куплені там на Аліекспресі, недорогі. На жаль, ці прилади вони не розрізняють, де це зависла частинка шкідливої речовини, а де це мілка крапелька води. Проте, додають, вимірювання дрібнодисперсного пилу, на який робили найбільший акцент екоботи, у Києві офіційно ніхто не робить. І не заперечують, за іншими показниками забруднення останніми днями таки зросло. Да, превищення є, але це результати продуктів горіння.
та просять киян не панікувати. Маска – це просто смішно. Я би не хотів, щоб Україна стала черговим цирковим видовищем. Якщо говорити про ефективні методи, то це єдиний метод – це виїхати з зони ризику на той період, поки в ній знаходиться смог. Я би рекомендував це якраз робити тим категоріям населення, які є найбільш уразливі. Тим часом інженерка пані Лідія на виїзних замірах заспокоює киян своїми лабораторними методами. Превышение не зафиксировано. То есть это туман, просто физическое явление. Можете смело дышать. Наталка Сичалко, Сергій Семенченко, програма «Вікна», СТБ. У рятувальників здають нерви, а паліям хоч би що. В Україні щотижня працівники ДСНС влаштовують рейди, під час яких роздають людям листівки, проводять виховні бесіди, просять не палити сухого листя. Господарі садиб кивають, а що й не рятувальники поїдуть, розводять багаття. І так що осені. Спалення сухостою – причина пожеж і шкідливого задимлення. У черговий рейд із правоохоронцями вирушила Емма Антонюк. Цей запах спаленого листя у нас всіх асоціюється з осінню. Саме цієї пори найчастіше чергуються дві новини. Застереження рятувальників про те, що палити сухостій не можна, і повідомлення про чергову пожежу просто неба. Боротьба зі спаленням листя з року в рік має той самий вигляд. Одні без кінця запобігають і ніяк не можуть запобігти. З метою запобігання виникнення пожеж у приватному секторі, а також запобігання виникнення пожеж в екосистемах, проводяться такі відпрацювання, комплексні відпрацювання населених пунктів співробітниками ДСНС щодо запобігання виникнення пожеж. Інші на ці запобігання чхати хотіли. Я палить буду, тому що мусорника нету, де я вивезти цей мусор не можу, я не в состоянии, я пенсіонер. Його не лякають ані камери, ані люди у формі. І навіть велика пожежа на торфовищі біля його села, яку гасили понад місяць, не змінила думки пенсіонера Олександра з Великих Дмитровичів про те, що робити із сухим листям. Жодні умовляння на нього не діють. Якщо залишити, щоб перегнивало в землю? Так листя ж теж не очень-то хорошо для навоза. Ви мене пробуєте компостувати. Знаєте компост? Ну, извините, этот компост надо выкидывать на огород, когда он пропреет весь. Через два года. Через... Куда мне каждый год его собирать? Що ви відмовки придумуєте? Не можна палити листя, кажуть. Тому що ви ж самі відчуваєте на скільки... Куда його дівати? Такі рейди рятувальники проводять щотижня, і це запитання чули тисячу разів біля кожної хати. Тут і до нервового зриву недалеко. А коли люди вас запитують, а куди мені дівати це листя, що ви їм зазвичай відповідаєте? Утримуюся. Все, дякую за увагу. Насправді листя можна компостувати, здавати на переробку або просто залишити на місці. Воно перегниватиме на землі, нічого страшного через це не трапиться. Я поджигав, розвів костер. Це Валентин. Вогнище – його рук справа. Через рейд, камери і пильну увагу до його ватри у Валентиновій голові з переляку народився стартап. Прибор, який робить стружку з цього лісу. Тобто ми, скоріше всього, його приобретемо і будемо. Ну, будем удобрять нашу землю. Ну, можно все это складировать, запустить туда червя. Он сделает из этого очень прекрасное удобрение, которое можно даже продать. За спалювання сухостою Валентин ризикував заплатити штраф – 360 гривень. Але відбувся попередженням. Штрафи мало кого лякають. Та і зловити палія за руку непросто. Думаю, вони тільки по моєму розрішенню можуть туди зайти. А я палить буду. Тому вся надія – достукатися до людської совісті. Ось такі купи сухого листя щороку перетворюються на цифри у звітах рятувальників. Бо половина від усіх осінніх пожеж – це горіння екосистеми. Поля, ліси і торфовища. Часом вогонь із сухостою перекидується на хату чи сарай. Та навіть якщо ви не спалили нічого цінного. Під час горіння сухостою у повітря виділяються канцерогенні речовини. Дихати ними шкідливо. Емма Антонюк, Євген Лук'янов. Програма «Вікна», СТБ. Крижана триметрова рись у ці хвилини. Та не примісінько у центрі столиці. Тритонна скульптура біля постаменту, де колись стояв Ленін, з'явилася вночі напередодні. Голова червонокнижної євразійської риси, що ніби нагнулася, аби попити водиці – це своєрідний меседж усім українцям. Звернути увагу на проблему збереження рідкісних видів тварин в Україні.
само повільно, як за ці 3-4 дні ця скульптурка зникне, так само повільно і непомітно для нас зникає популяція рисі, особин рисі, яких в Україні зараз нараховується не більше 500. Саме рись нині є символом українських Карпат. І вже за тиждень у Моршині презентують схожу на цю крижану, от тільки трохи більшу, заввишки 4 метри скульптуру з металу. Активісти кажуть, зникнення рідкісних тварин – це проблема не лише українська. Схаменутися мусить увесь світ. На цю мить у нас усе. До зустрічі о 23-й годині.